Коли фабрилікуємо наручило, сюди надалюємо з плачилом. Беремо на наш рачун і зберемо Visa MasterCard. Туди внесемо знесок. Шейнкрат приглядamo, da je prav. Внесемо ім'я, приімок, таку, як пише на вашій картиці. Потім штивілка картиці. Так, потім додай віля картиця. І кода, варнуса кода, який ви маєте на другій стороні картиці. Сюди треба внести варнусну коду, або енкратну кислу. Кода може прийти вам в телефон, в споручило на телефон. І сюди маємо на ручну та знесок. Хитро и удобно.